Релаксуємося. Квіт, чудовий квіт, який має несамовитий запах, той квіт, а може інший. Шкода, що не можна показати запахи цього чудового квіту. Джевка, яка квітне. Ми є в такому огороді, в центрі міста права Аліканте. О, там якісь пан, що з цікавого є. Тут є таке джевка. Пташки співають. Самоходи слухають для того, що мові. Праві центру міста. Пляза де Торос. Ну, весна. Весна, лято. Чудовна хвиля. О, знову той пан з плечатського. Мочила, мочила по-хіспанську. Оля! Оля, оля! Ва! Яка брамка, прошу забачити. А то... Що то є? Навіть я ще не вім, але кедись буду шеска ведіть і мудить. Так. Понятно, красиво. Машинка, так, там-то брамочка. И идем до той брамки. Идем до той брамки. Тут цікаво. Обелиск. Знову до квятушки. Знову. И знову та брама. Судовна брама. Пахнемся. Джева. Несамовите. Супер. Супер. Ва. Я близко. Так. І виходимо з той брамки. Так, тут. Ну, правда, джевка, яку я не знав назви. Навіть пальми там бігають. Тут. Чудовний закон такий. Відпочинку в центрі міста. Прошу. О, пан, зі співами. Не знаю, що це є. А той пан задуманий медитує. Ну, поздравляємо. Всіх поздравляємо сердечно. Саліканте.